Реанімаційне відділення обласної інфекційної лікарні відкрили після капітального ремонту. Та не просто відкрили, а урочисто із почестями. Адже був губернатор, ще й заступник міністра з Києва приїхав. Пообіцяв для лікарні нове обладнання. Тут буде співфінансування місцевої територіальної громади. Я буду просити депутатів і обласної ради, і частину, левову частку, звичайно, візьме на себе держава. Місцева влада буде виконувати ремонтні роботи, будівельні роботи, а центральна влада буде забезпечувати сучасне обладнання. Інфекційну лікарню збудували ще за часів Австрії. Наступного року їй виповниться 100, і уся будівля потребує ремонту. Реанімаційне відділення на нього і на сучасну апаратуру чекало більше 30 років. У відділенні інтенсивної терапії 6 ліжок. І щороку тут лікується 400 пацієнтів. Колись, як були общі палати, вже було 5-6 чоловік в палаті. То був шум, кожен по-своєму. А тут лечиш собі спокійно, не нервуєш, сині нічого. І просто дуже чудово тепер зроблено. Окрім того, медичний заклад важливий в контексті євро, кажуть посадовці. Тому й обіцяють більше про нього дбати. Щоправда, на нараду, де й вирішували питання грошей, журналістів не пустили.